Харкові підірвали авто екс-заступника керівника обласного управління поліції, начальника відділу оперативних розробок у Східному регіоні Миколи Черемухіна. Подія сталася напередодні близько 9 ранку на вулиці Культури. Ніхто не постраждав. Десь о 8:48 надійшла інформація до Шевченківського відділу поліції про те, що на вулиці Культури вибухнув автомобіль. Відразу на місце події прибули керівництво головного управління національної поліції в Харківській області, Шевченківського відділу поліції, вибухотехніки, слідчо-оперативна група. На місці події було встановлено, що позашляховик отримав пошкодження передньої частини через прикріплені до нього вибухові пристрої. Через це постраждали ще 7 автівок, які були припарковані поруч. Незначні ушкодження вони отримали. Факт події внесений до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 348 Кримінального кодексу «Посягання на життя співробітника правоохоронних органів». Максимальне покарання за статтею – довічне ув'язнення. Від стартапу до реалізації ідеї. У Харкові учасникам АТО, переселенцям, членам їх родин, безробітним допоможуть реалізувати власні бізнес-ідеї. Ті, хто вже мають власний бізнес, отримають додаткові знання. Мета проєкту «Новий відлік», який реалізується у Харківській області, допомогти стати на ноги бажаючим стати підприємцями. У рамках проєкту його учасники проходять навчання. Зокрема, ті, хто не вміють писати бізнес-плани, вчаться цьому. Бажаючим розпочати власну справу, але тим, хто мають сумніви, з чого почати і у якому напрямку рухатись, надають консультації з профорієнтації. Завдяки допомозі фахівців, початківці дізнаються про власні здібності і обирають нішу, у якій буде започаткований їх бізнес. Крім того, ті, хто вже мають власні стартапи, у рамках проєкту отримують знання від досвідчених менторів, бізнесменів з великим досвідом роботи. У рамках проєкту бізнесменів-початківців навчатимуть, зокрема, майстерності ведення переговорів. У рамках нового відліку отримують шанс стати бізнесменами і люди з особливими потребами. Вперше ми працюємо з групою неслышащих. Это единая группа. Ребята, которые к нам обратились в октябре месяце, и пообщавшись с ними, мы решили начать проект с отдельной направленностью. Главное направление их обучения – это выращивание ягод. Ігор, який зараз працює найманим працівником у приватній фірмі, мріє про власну справу – вирощування ягід. З цією метою став учасником проекту. Це дуже хороша допомога від Олександра і від його компанії, що вони можуть допомогти нам в цій сфері. Виживати. Після новорічних свят до участі у проєкті підключаться і міста області. Майбутніх підприємців навчатимуть у Лозовій, Первомайському і Ізюмі. Захворюваність на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції у Харківській області нижча за епідеміологічний поріг. Про це повідомили в обласному лабораторному центрі. Порівняно з минулим тижнем кількість захворілих знизилась майже на 670 чоловік. Серед дітей кількість тих, кому встановили діагноз грип чи ГРВІ, зменшилась на понад 7%. Всього ж у Харкові за тиждень занедужали майже 7840 чоловік. Переважна більшість з них – діти віком до 17 років. У Харкові сезонні недуги вклали на ліжка більше 5100 людей. У області найвищий рівень захворюваності фахівці зафіксували у Ізюмі, найнижчий у Золочівському районі. До лікарень було шпиталізовано понад 190 чоловік, з них більше 150 дітей віком до 17 років.